Жіноче тіло слабше за чоловіче. Воно кровоточить щомісяця, бо жінки за своєю природою створіння недосконалі. Нас вчать, що медицина є мистецтвом пізнання таємниць людського тіла. Крім того, ми очікуємо, що як галузь науки вона буде неупередженою та заснованою на доказах. Ми хочемо, щоб лікарі нас слухали і турбувалися про нас, водночас об'єктивно ставлячись до того, що ми говоримо про біль, гарячку чи втому. Вони не повинні змінювати свій підхід залежно від того, ким ми є. А ще лікар має бути доступний 24/7, відповідати на повідомлення в Інстаграм, ставити діагноз по фотці, не мати шкідливих звичок і татуювань, ну і бажано бути чоловіком. Проте, колись все було значно складніше. Мистецтво лікування обтяжене тягарем непростого минулого, особливо якщо полистати давні медичні трактати і особливо ті, що стосуються жіночого здоров'я. У IV столітті до нашої ери Арістотель описував жіноче тіло як своєрідну протилежність чоловічого тіла і вважав жіночі статеві органи лівою стороною чоловічих. Анатомія жінки розглядалася як недосконала, неповна, позбавлена чогось важливого. А чого бракує, на вашу думку, пишіть у коментарях. Водночас жінки володіли органом, який з біологічного та суспільного поглядів вважався надзвичайно цінним, і, думаю, ви здогадуєтесь, яким. Маткою. Її наявність визначала призначення жінки. Вона мала народжувати і виховувати дітей, тож і біологічні знання про панянок зводились переважно до питань репродукції та пов'язаних із нею обов'язків. Вважалося, що жінка повністю підпорядкована своїй біологічній природі і перебуває в її владі. Будь-які захворювання пов'язували із секретами та таємницями жіночих статевих органів. Містична матка, на думку античних мудреців, могла впливати на різноманітні недуги, порушення роботи тіла чи розуму і викликати бажання сперечатись з чоловіком. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як у різні епохи лікували жінок, які діагнози ставили лікарі минулого, які процедури вважалися нормою, та чому деякі медичні теорії протримались майже 2500 років, попри те, що не мали нічого спільного з реальністю. А перед початком, як завжди, натицяйте вподобайок і відкладіть канапки, але все ж вподобайки важливіші для поширення мого цікавезного контенту. Дисклеймер. Він мав бути вище, але ладно. Дисклеймер. Дійсно, відкладіть канапки, адже у відео буде використовуватись медична термінологія і яскраві описи деяких недугів, тим більше будуть показувати жінок. Далі, дорогі радикальні феміністки, а вибачте, що два власника прутнів вирішили влізти в жіноче і розповісти про це. Також можете закидати нас гігієнічними пакетами, адже автор мусив використовувати такі фрази, як «киця носика розбила», «пірати Червоного моря» і «etc». Адже Ютуб не такий лівий, як ви думаєте. Слово «менструація» не завжди йому подобається. Дорогі радикальні праві, інцели і ті, кого гидує жіноча анатомія. Окрім ваших фантазій про те, який ви мачо. Не дивіться цей ролик, а краще йдіть на... Адже це освітній контент. І найголовніше, не сприймайте це відео крізь призму сучасних етичних і моральних норм. Історії глибоко все одно на них. І так, ми ліві, праві, трампісти, байденісти за Порошенка і за Зеленського. А ще нас купили араби і євреї. Багато століть тому на грецькому острові Кос захворіла одна дівчина. Спочатку вона відчувала слабкість і дивне нездужання. Їй було важко дихати. Незабаром з'явився тиск у грудях, озноб через гарячку, серце пронизував біль, а свідомість затьмарювали галюцинації. Батько дівчини, не знаючи, що робити, покликав людину, навчену мистецтву лікування. Лікар вже стикався з цією недугою в інших дівчат, які почали менструювати, але ще не вийшли заміж. Коли вони входили в період статевого дозрівання, велика кількість крові сприяла розвитку їхнього тіла. Але коли вони ставали жінками, надлишок рідини накопичувався в матці та щомісяця виливався назовні. Усі цілителі знали, що завдяки цьому жіноче тіло залишалось здоровим. Проте ця дівчина наче тонула у власній крові, яка не могла знайти вихід і тепер текла назад по венах, розпалюючи серце та отруюючи розум. Лікар порадив батькові негайно видати доньку заміж. Статевий акт відкриє її тіло, кров зможе вільно витікати, а завдяки вагітності вона повернеться до здоров'я.
Ставте плюс, якщо впізнали вашого гінеколога. Згодом на тому ж острові трапився інший випадок. Сильні судоми охопили старшу заміжню жінку. Її очі закотилися так, що було видно білки. Вона скреготіла зубами, шкіра стала холодною, як у мерця, а живіт стискали болісні спазми. Чоловік хворої викликав швидку, античну швидку. Коли лікар прибув додому хворої, він помітив липкість шкіри жінки і зробив висновок. Її матка порожня і висохла, бо вже ніщо її не наповнювало. Тому у пошуках вологи вона змістилась до печінки і тиснула на діафрагму пацієнтки та заважала диханню. Але найважливіше, що ця хвороба часто вражала жінок її віку, які переставали займатися сексом і народжувати дітей. Лікар сподівався, що незабаром слиз, який стече вниз від голови, зволожить матку і зробить її важчою. Він прислухався до звуків, що долинали з живота жінки і були спричинені її рухом, коли вона поверталася на своє місце. Якби матка довше залишалася біля печінки, жінка могла б задихнутися. А якби вона просто регулярно займалася сексом, цієї біди вдалося б уникнути. Подібними історіями заповнені сторінки «Корпус Хіппократікум». Це збірка лікарських трактатів, створених у 5-4 століттях до нашої ери, які традиційно приписують Гіппократу з острова Кос, грецькому лікарю, якого вважають батьком медицини. Гіппократ наголошував, що жінки та їхні хвороби потребують іншого підходу до лікування, ніж чоловіки. Він також підкреслював, що важливо, щоб лікарі дізнавались про походження недуги безпосередньо від пацієнтки, ставлячи їй детальні та конкретні запитання. На його думку, багато жінок страждали і помирали через те, що їх лікували так само, як чоловіків. Однак, хоч Гіппократ і визнавав, що жіночі захворювання потребують особливих методів лікування, він зовсім не вважав, що жінки мають право самостійно вирішувати питання, пов'язані зі своїм тілом. Корпус Хіппократікум було створене в епоху, коли більшість жінок не користувались ані громадянськими, ані людськими правами в сучасному розумінні. І, на мою думку, у жінок і зараз має бути право тільки не діти під руку, право погоджуватись і право не заважати чоловікам. Ах ти, сука! A few minutes later. Сказав би я, якби був повним обом. На щастя, сьогодні ситуація зовсім інша. Принаймні, ми як суспільство прагнемо до того, щоб можливості для чоловіків і жінок були рівними, а отже кожен може освоїти нові навички та відкрити для себе нові кар'єрні перспективи. Зараз штучний інтелект змінює підхід до роботи практично в усіх сферах – маркетинг, продажі, освіта, адміністрування, робота з документами, контентом чи клієнтами. Сьогодні компанії шукають спеціалістів, які вміють щось більше, ніж копірайтити за допомогою чату GPT, а саме людей, які знають, як автоматизувати рутинні завдання та примусити працювати їх бізнес швидше та ефективніше. Саме цій професії присвячений безкоштовний інтенсив з AI-автоматизації від GoIT. На ньому покажуть, як створювати автоматизовані процеси без програмування та використовувати штучний інтелект для вирішення реальних бізнес-задач, а не тільки для творчості і генерування відео з котиками. Такі навички стануть корисними як тим, хто хоче кардинально змінити свою професію, так і тим, хто вже працює, наприклад, маркетологом, менеджером чи айтішником, та прагне підвищити свою цінність на ринку праці. Під час інтенсиву на вас чекають практичні завдання. Виконуйте їх та підключайтесь на фінальний вебінар, щоб отримати шанс, рівний як для жінок, так і для чоловіків, виграти повноцінне навчання. І, до речі, викладачем також є жінка, тож скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі та реєструйтесь на безкоштовний інтенсив. Сьогодні твердження, що будь-яка жіноча хвороба пов'язана з репродуктивною системою, може здатися крайнім проявом довбої упередженості. Проте в стародавній Греції, де життя жінки значною мірою визначалося її здатністю народжувати дітей, такий підхід здавався логічним. Будь-які порушення роботи тіла або психіки пояснювалися станом матки. До того ж, лікарі того часу не мали іншої наукової бази для своїх висновків. Розтини були заборонені, тому вони не знали, як саме розташовані внутрішні органи, як циркулює кров або як працює дихання. Звичайно, не маткою.
Вони нічого не знали про клітини, гормони чи нейрони. Їхні уявлення про фізіологію підказували, що жіноче тіло є надто вологим. Підставою для такого висновку було те, що жінки менструюють. Могли б в Зевса запитати, він то явно більше, ніж вони бачив жінок. Та займались би греки сексом з жінками, знали б краще. Матка розглядалась одночасно як джерело проблем і як ключ до їхнього розв'язання. Жінка залишалася здоровою доти, доки вчасно звільнялася від рідин або наповнювалася ними. Гіппократівські лікарі вважали, що найкращими ліками від багатьох жіночих недуг є шлюб, регулярні статеві стосунки та численні вагітності. Один з авторів трактату про хвороби жінок писав: «Я цілком переконаний, що жінка, яка не народжувала, страждатиме від менструації раніше і сильніше, ніж та, яка має дітей». На його думку, це відбувалося тому, що матка, яка залишалася бездітною, висихала, прагнула чоловічого насіння і зрештою починала спричиняти проблеми. Подібні погляди на здоров'я жінки та її матку існували іще раніше, а саме в Єгипті. Тамтешні знахарі стверджували, що це двороге створіння, матка, не жінка, хоч вона і має своє постійне місце внизу живота, з різних причин може мандрувати тілом, викликаючи різноманітні недуги. Що ж змушувало матку вирушати в такі кругосвідки? Давні лікарі були переконані, що причиною був голод, тому що повернути матку на законне місце потрібно було або налякати, або нагодувати її. Для цього вдихали неприємні запахи, наприклад, дим від спаленої вовни, змішаної із сіркою та смолою, а біля нижньої частини живота, навпаки, використовували приємні пахощі, які мали привабити матку назад. Хоча в папірусі Еберса, якому близько 2700 років, не пояснювалося, що саме викликає цей голод дітородного органу. Пізніше лікарі дійшли висновку, що її мандри пов'язані з пошуком вологи. На їхню думку, цю вологу міг забезпечити статевий акт. Саме тому Гіппократ вважав, що причиною істерії є матка, яка блукає тілом жінки через сексуальну незадоволеність. Так, саме Гіппократу ми завдячуємо появою терміна «істерія», яку тоді називали матковою задухою. У 7-му томі своїх творів він писав, що орган, шукаючи вологи, тисне на серце, легені та діафрагму, викликаючи характерні напади задухи, а також припинення менструації. Гіппократ залишив детальний опис симптомів істерії. Білки очей закочуються, жінка стає холодною, а іноді навіть синіє. Слина накопичується в роті, вона нагадує епілептика. Її щелепи судомно стискаються. Як лікування істерії, лікар рекомендував шлюб і регулярне статеве життя. Нюанс. В Греції нареченим було 14, чоловікам 30, а молодим дівчатам радив мастурбацію. Серед інших методів лікування використовували також обкурювання димом від спаленого волосся та розчавлених клопів. Могли б кінзою замінити. Інакше походження блукаючої матки пояснював римський лікар Гален, який жив у 2 столітті нашої ери. Він вважав, що вона накопичує особливу речовину, подібну до чоловічого сім'я, яку необхідно виводити під час статевого акту. Якщо цього не відбувається, матка починає переміщуватись тілом. Цікавинка. За часів Галена істерію називали хворобою вдови, оскільки існувало переконання, що без регулярного сексу невивільнене жіноче сім'я стає отруйним. Теорія про блукаючу матку як причину жіночої істерії проіснувала ще багато століть. Однак із поширенням християнства погляди на цю проблему поступово змінилися. Уявлення про сексуальні потреби почали вважати застарілими. Августин Блаженний та інші отці церкви пояснювали розлади тіла і душі впливом демонічних сил. Вважалося, що особливо вразливими до них є люди, схильні до меланхолії, насамперед самотні жінки. Для боротьби з одержимістю та чаклунством найчастіше використовували молитви та обряди екзорцизму. Але то все фігня. Пам'ятаєте, у відео про астрологію я розповідав про Чекко да Сколі, який був спалений на вогнищі після того, як склав гороскоп для Ісуса. Але перед цим він писав доволі цікаві поеми про небо та землю, до яких включав, зокрема, такі рядки. Жіноче тіло слабше за чоловіче. Воно кровоточить щомісяця, бо жінки за своєю природою створіння недосконалі. Або жінка має менше віри, ніж дика тварина. Горда, жадібна, дурна, божевільна і нерозсудлива.
мов отрута, що отруює серце в тілі. Але його погляди на жіноче тіло не були ані незвичними, ані новими. Подібно до своїх античних папірєдніків, середньовічні лікарі та філософи також поділяли переконання, що відмінності між жінками та чоловічим ідеалом роблять всіх панєнок слабшими та гіршими. Проте в середньовіччі медичні авторитети розглядали античні теорії крізь призму теології. Усі жінки вважались дочками Єви і мусили нести Боже покарання, підкоряючись чоловікам і страждаючи під час пологів. Але це квіточки в порівнянні з трактатом під назвою «De Secretis Mulierum» про жіночі таємниці, де стверджувалося, що жіноче тіло обтяжене великими вадами. Його наприкінці 14 століття написав невідомий чернець. Трактат мав пояснювати духовним особам питання плодючості, зачаття та вагітності, не змушуючи їх безпосередньо стикатися з цими темами. Насправді ж, писанина лише закріплювала принизливі уявлення про жінок і їхні тіла, що існували майже 2000 років, надаючи їм статусу професійного і релігійного знання. Автор із задоволенням доводив, що менструація є доказом того, що всі жінки слабкі, легковірні та ненадійні. Писав він для конкретної аудиторії – ченців і священників, які жили в целібаті. Ага, і гатились. «Мій дорогий товаришу і друже у Христі». Так починається трактат. Оскільки ти просиш мене пролити трохи світла на певні приховані таємниці жіночої природи, я взявся за написання цього короткого і змістовного твору. Роблю це без легковажності юного розуму, яка зазвичай супроводжує подібні теми. І ось після такого скромного вступу автор одразу переходить до суті. Жінки, на його думку, є чудовиськами. Їхні вади штовхають їх до гріха, а менструація є джерелом усього зла, що живе в жінці. Під час місячних вона може отруїти тварину одним лише поглядом, заразити дитину в колисці хворобою, зіпсувати власним відображенням найчистіше дзеркало, а також уразити чоловіка проказою або раком. Друга частина цієї історії вийде лише тоді, коли ми назбираємо 50 тисяч переглядів. Тому, якщо хочете її побачити, шерте, коментуйте, лайкайте і робіть всі ці маніпуляції, які роздупляють алгоритми. Цьому. Трактат розглядає найрізноманітніші питання: як утворюються ембріони, що сприяє або перешкоджає зачаттю, як формується насіння, як визначити цноту, як розпізнати блукаючу матку та маткову задуху, як впливають на плід небесні світила і планети, а також чому народжуються чудовиська. Втім, цей твір аж ніяк не можна назвати підручником акушерства. Під шаром абсурдних тверджень автор висуває безліч звинувачень щодо жіночих тіл, називаючи їх розбещеними та приписуючи їм дияволічний вплив на характер і темперамент. Саме жінок він вважав винними в безплідді, викиднях і вроджених вадах дітей. Їхні огидні тіла штовхали їх до найаморальніших вчинків. Коли жінка менструює, вона стає настільки ворожою до чоловіків, що здатна вдатися до найвитонченіших способів завдати їм шкоди. Охоплена жаданням, інтригами та кровотечею. Хороший синонімічний ряд. Охоплена жаданням, інтригами та кровотечею, вона може хитрістю заманити чоловіка до статевого акту. Ну тут старатись сильно не треба, але перед тим покласти до піхви шматок заліза, щоб поранити або навіть убити його. Крім того, жінки, на думку автора, надто легковірні і не здатні чинити опір поганим видінням, які виникають у них під час сексу. І якщо в цей момент жінка уявить чудовисько, це спричинить жахливі деформації плода. Тому уявляйте коханця Кліо, і ваша дитина буде сексуальною і розумною. А під час вагітності деякі з цих жінок відчувають настільки сильні харчові бажання, що якщо не отримають омріяну їжу, можуть навмисно морити себе голодом і таким чином спричинити аборт. У наведеному прикладі предметом такого бажання було яблуко – улюблений плід Єви. Ще античні автори були переконані, що жіночі бажання завдають більше шкоди навколишнім, ніж самим жінкам. Гіппократ, а згодом і Пліній Старший, вважали, що менструальна кров приносить чоловікам хвороби, знищує врожаї, убиває бджіл і навіть спричиняє сказ у собак. Отут Ющенка встав.
На початку 14 століття багато європейських медичних академій, які раніше приймали жінок на навчання, перестали це робити, перекривши їм шлях до професійної лікарської практики. Кожна, хто наважувалася лікувати пацієнтів, могла опинитись перед судом. А тепер ліричний відступ, щоб мене не звинувачували в сексизмі, і я використаю квоти на жінок в діяльності мого каналу. Однією з таких лікарок була Жаклін Фелісі де Альманія, відома також як Якобіна Феліче. Вона навчалася в Паризькому університеті, мала репутацію вправної цілительки та вилікувала багатьох чоловіків та жінок. У 1322 році її звинуватили в лікуванні пацієнтів без відповідної ліцензії. На свій захист вона заявляла, що пропаговані в її часи чесноти стриманості та скромності призводять до того, що жінки не отримують медичної допомоги, якої гостро потребують. Справедливіше, правильніше і доречніше, щоб освічена і досвідчена в медичному мистецтві жінка відвідувала хворих жінок, писала вона. І щоб саме вона їх обстежувала, вивчаючи таємниці природи і те, що приховане. Раніше жінка радше погодилася померти, ніж відкрити свою приховану хворобу чоловікові. Її аргументи нікого не переконали. Лікарку засудили, оштрафували, відлучили від церкви та вдруге заборонили займатися лікуванням. Ти ж мене попросив не читати вдруге. Ну, а тепер відволічемось від цікавих речей, що відбувались у середньовіччі. Видихніть, поставте вподобаєчку і підпишіться на канал, щоб можна було якісно покохатись з вашим коханцем Кліо. Перепрошую, тобто покохатись під мої відео. Ну, а якщо ви вже постійний глядач чи глядачка, то за цим QR-кодом або за посиланням в описі ви можете оформити щомісячну підтримку мого каналу на Монобазі та отримати приємні бонуси, такі як секретні чатики, можливість голосувати за теми майбутніх відео та навіть пропонувати свої, бачити додаткові матеріали, які не увійшли в випуск, замовити у мене відео привітання з днем народження, бути згаданим у відео як почесний спонсор чи отримати доступ до нових бонусних відео. Кожна гривня дозволяє мені як автору і надалі створювати для вас цікаві випуски, купувати джерела, утримувати вашого улюбленого диктора та знаходити час для створення контенту між двома іншими роботами. І, до речі, пані Анастасія, зайдіть в свою монобазу. Дякую вам, а тепер до теми. На початку нового часу зловісні риси жіночого тіла та розуму і надалі викликали серйозні підозри. Навіть коли жінок уже не звинувачували у чаклунстві, їхню матку, яка легко піддавалася розбещенню уяви та нечистим впливам, часто вважали джерелом морального занепаду і псування. Попри це, багато лікарів уже були переконані, що участь жінок у незрозумілих явищах більше пов'язана з медициною, ніж із магією. У той час, коли палали вогнища з відьмами, всередині самої медицини народжувався інтерес до функціонування жіночого тіла. Намагаючись зрозуміти, що відбувається з пацієнтками, лікарі, які займалися жіночими хворобами, принаймні пробували пролити трохи світла на темний світ забобонів. А загалом існувала згода щодо того, що хвора матка може впливати на здоров'я жінки багатьма потворними та жахливими способами. Наприклад, лікар Едвард Джордан включав до свого опису маткової задухи будь-який можливий нетиповий випадок, зокрема втрату голосу, судоми, параліч, а також напади сміху, співу і плачу. Кожен випадок, який він описував, стосувався молодих незаміжних дівчат або старших, часто овдовілих жінок, які не могли користуватися благом очищення крові, що нібито забезпечували регулярні статеві стосунки та часті менструації. Їхні бездіяльні або невикористовувані матки виділяли отруйні випари, які затьмарювали їхній розум. Позбавлена глузду жінка могла почати гавкати, шипіти або навіть ревіти. Або питати, скільки ти заробляєш. Як правило, тут шутки я говорю, так що знову будуть писати, що диктор да шутить. На думку Джордана, ідеальними ліками були подружній секс або вагітність, тобто те саме, що 2000 років тому радив Гіппократ. Крім того, під час нападу істерії рекомендували утримувати жінку, натискаючи на її шию та живіт і зв'язуючи ноги. А щоб відвернути її розум від розладів, радив піст, сон, утримання від вина та безперервну молитву.
Він був переконаний, що маткова задуха є хворобою, яку легко подолати, якщо взяти під контроль думки, бажання, емоції та вибір жінки. Однак, хоч лікарі дедалі наполегливіше доводили, що причиною хвороб є не Божа воля і не підбурювання диявола, вони все одно наголошували на дикій і небезпечній природі матки. Але то теж квіточки смерті Бодлєра, ще зрозумієте, про що я. В історії людства навряд чи існував метод лікування, який завдав би більше шкоди, ніж кровопускання. На думку лікарів, воно мало відновлювати рівновагу гуморів, виганяти демонів, лікувати від кохання, меланхолії, гарячки, надмірної пристрасті та запалень. У хроніках, які протягом століть залишали придворні цирульники та лікарі, можна знайти безліч прикладів того, як найнесподіваніші недуги намагалися лікувати кровопусканням. Наприклад, згаданий Гален писав, що процедура допомагала не лише демонів виганяти, а й полегшувати мігрень, знижувати високу температуру, заспокоювати серце і лікувати геморой. У наступні століття кровопускання застосовували майже від усіх відомих тоді хвороб, а сама процедура поступово перетворилась на справжнє мистецтво чи то ремесло зі своїми правилами та техніками. Однією з найвідоміших прихильниць цього методу була Гільдегарда Бінгенська, яка жила у 12 столітті. Вона вбачала в кровопусканні ліки від більшості жіночих хвороб. Жіночих! Блять! На її думку, процедура могла покращувати обмін речовин, знижувати рівень цукру в крові та концентрацію сечової кислоти, зменшувати біль і пригнічувати запалення яєчників, молочних залоз і матки. Вважалося також, що кровопускання допомагає при відсутності менструацій та безплідді. Черниця рекомендувала цей метод і для лікування розладів нервової системи, зокрема так званої блукаючої матки. Протягом багатьох століть кровопусканням займалися представники духовенства. Коли ж у 12 столітті один із понтифіків заборонив священнослужителям виконувати такі процедури, ця справа перейшла до цирюльників, які в ті часи поєднували обов'язки сучасних перукарів, барберів, стоматологів і навіть хірургів. Справжній розквіт флеботомія, це наукова назва кровопускання, пережила у 19 столітті. Цю процедуру вважали не лише корисною, а й престижною, тому її включали до переліку послуг перших курортів та оздоровниць. Існувала навіть мода на декоративні надрізи у вигляді сердець або ініціалів. Представники еліти того часу ставились до флеботомії як до своєрідного генерального прибирання організму. Насправді ж, наслідки часто виявлялись протилежними. Хоч медики дедалі краще усвідомлювали небезпеку втрати великої кількості крові для ослабленого хворобою пацієнта, навіть у 19 столітті продовжували існувати медичні школи, які активно застосовували цей метод. Наприклад, у Единбурзькій школі при підозрі на запальні процеси пацієнтку спочатку піддавали кровопусканню, а вже потім призначали проносні засоби. Також було помічено, що процедура знижує м'язове напруження, тому її вважали корисним початком лікування багатьох захворювань. Французький лікар 17 століття Жак Ферран, якого вважали авторитетом у хірургічному лікуванні меланхолії, радив закоханим жінкам кілька разів на рік проходити кровопускання, але лише за умови, що вони були достатньо вгодованими та добре харчувалися. Але є і об'єктивні причини, чому до жінок ставились, як ставились. Бо не було матеріалів для дослідження. У 1543 році анатом із Фландрії Андреас Везалій опублікував 7-томну працю «De Humani Corporis Fabrica» про будову людського тіла, де вперше представив ілюстрації органів та їхніх систем, створених на основі реальних розтинів. Справа в тому, що жіночі тіла були цінним матеріалом для анатомічних досліджень, але отримати їх було складно. Найчастіше для розтинів використовували неживих злочинців, а жінок страчували значно рідше. Втім, коли справа доходила до пошуку матеріалу для досліджень, Везалій проявляв неабияку наполегливість. Під час навчання у Парижі у 1536 році він провів дослідження молодої представниці найдавнішої професії, якою прикрасили ешафот, намагаючись зрозуміти механізм менструації. Одним із об'єктів досліджень Везалія стала коханка монаха, яка раптово померла від маткової задухи.
Фактично всі жінки, на яких Везалій проводив дослідження внутрішнього світу під час своїх лекцій, належали жрицям кохання або засудженим. Одна з таких піддослідних намагалася відкласти виконання вироку, заявивши, що вагітна. І дійсно, в ті часи страту відкладали до народження дитини. Про цю жінку відомо мало. Везалій зазначив лише, що вона була дуже високою, середнього віку та часто народжувала. Проте побитухи, які оглядали цю жінку, дійшли висновку, що вона не була вагітною, тому нею прикрасили ешафот, а після смертне дослідження тіла було детально проілюстроване на першій сторінці праці Везалія. Увічнена на гравюрі, вона лежить розпростерта на анатомічному столі, оточена натовпом глядачів, а Везалій рукою вказує на її матку. Цікавинка. Під час своїх досліджень Везалій проігнорував існування та значення надзвичайно важливого органа – клітора. Клітор як Житомир, його не існує. Проте у 1559 році хірург-анатом Реальдо Коломбо, наступник Везалія, заявив, що саме він відкрив найважливіший центр жіночої насолоди – негаманець. Тобто, клітор відкрили у 1559 році, а чоловіки його шукають досі. Цю частину тіла він назвав любов'ю або солодкістю Венери, оскільки, як пояснював своїм читачам, саме завдяки їй жінка може отримувати задоволення від статевого акту. У наступні століття з'явилось чимало нових пояснень істерії. Її причинами називали надмірний егоїзм, сильні емоційні переживання, життєві невдачі та безліч інших чинників. Наприкінці 17-го та на початку 18-го століть, після відкриття атмосферного тиску, популярності набула теорія випарів. Її прихильники вважали, що в організмі утворюються особливі випари, які виникають внаслідок бродіння тілесних рідин і переміщуються кровоносними судинами або нервовими шляхами. Різні види цих випарів спричиняли різні захворювання. Одні викликали епілепсію, інші – проблеми з травленням, треті – меланхолію, а ще інші – істерію. Для лікування таких станів лікарі намагалися позбавити організм надлишку шкідливих рідин. Серед прихильників цього підходу був англійський медик Річард Блекмор. Його методи передбачали застосування засобів, які викликали сильне блювання, виснажливу діарею або рясні кровотечі. Смачного, хто не послухав дисклеймер. Водночас одним із найефективніших способів профілактики надлишку рідин, як і раніше вважався шлюб. Покажіть це відео своїм бабусям. З часом перелік симптомів, які пояснювали жіночою істерією, лише зростав. До нього зараховували задишку, гінекологічні проблеми, закоханість, надмірну емоційність, балакучість і навіть любов до письменництва. Провідні медичні автори того часу описували цілу низку ознак: пришвидшене серцебиття, біль у грудях, позіхання, марення, сльози, сміх без очевидної причини та навіть особливий колір сечі. Дивно, що то, що вони дихають, не було в переліку симптомів. Методи лікування також були різноманітними. Для боротьби з істерією використовували гіпноз, психосоматичну терапію та процедури, які сьогодні викликають найбільше зацікавлення істориків медицини. Серед них була й ручна стимуляція статевих органів пацієнтки. Саме з цією практикою іноді пов'язують появу вібратора, який мав полегшити роботу лікаря. Проте сучасні дослідники ставляться до цієї версії доволі скептично. Найімовірніше, перші вібратори створювалися як звичайні механічні масажери і використовувалися для різних ділянок тіла, а не лише для лікування жіночої істерії. Але про це ви дізнаєтесь більше у наступному відео. Коли в 19 столітті медики нарешті почали шукати причини істерії в мозку, залишивши матку в спокої, ця недуга через різноманіття симптомів і складність визначення стала настільки поширеним діагнозом, що її виявляли майже у кожної четвертої європейки. У паризькій лікарні Сальпетрієр створили спеціальний центр дослідження істерії, а лікар Жан-Мартен Шарко, певно той Шарко, що душ Шарко придумав, влаштовував у межах наукової роботи публічні демонстрації та фотосесії. Пацієнток спеціально гримували, а прояви хвороби викликали за допомогою гіпнозу. Такі вистави з приборкання істерії стали надзвичайно популярними, а жінки, які брали участь у найефективніших показах, здобули славу та захоплення публіки. Саме в атмосфері сенсаційна ковка.
Саме в атмосфері сенсаційності та видовищності, що панувала в лікарні Сальпетрієр, зародилася теорія психоаналізу. Її творець Зигмунд Фройд був частим відвідувачем Центру дослідження істерії. Його захоплювала ця хвороба, і він активно шукав способи її діагностики та лікування. Фройд вважав, що причини істерії мають психологічний, а не фізіологічний характер, і пов'язував їх з сексуальними переживаннями дитячого віку. Не дивно, що рекомендована ним терапія багато в чому нагадувала старі підходи. Жінці радили знайти чоловіка, вести статеве життя і таким чином компенсувати відсутність пеніса. Це все того, що він хотів свою мать. На початку ХХ століття про істерію говорили вже значно рідше, віддаючи перевагу поняттю психоневрозів. Однак проблема знову опинилась в центрі уваги під час Першої світової війни, але про це після того, як відео набере 50 тисяч переглядів. Сьогодні слово «істерія» вже не використовується як офіційний медичний термін. Комплекс станів, які колись об'єднували під цією назвою, нині належить до категорії психосоматичних розладів. У медичній практиці ще можна зустріти поняття істерична особистість, яким описують інфантильність, психологічну незрілість, схильність привертати до себе увагу, потяг до вигадування історій та конфабуляцій. Ну що ж, своїми думками про почуте діліться в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, і вона жінка.